поговоримо ще про те, чого нам дійсно дуже хочеться. Це про повернення наших територій, зокрема про повернення Криму. Кримсько-татарський ресурсний центр нарахував щонайменше 27 випадків бавовни у тимчасово окупованому Криму з 9 серпня. Із географією можна ознайомитись на карті. Палало у Севастополі, Євпаторії, Саках, Оленівці, Красноперекопську, Керчі та між Джанкоєм та Красногвардійським. Росла бавовна також поблизу Ялти та Сімферополя. У жовтні приїдемо святкувати перемогу. Українці так почали тролити рієлторів з Криму. Після початку сезону бавовни на окупованому Росією півострові серед частини жителів почалася паніка. Аби змусити прихильників «руского міра» понервувати ще більше, українці почали писати кримським рієлторам, аби забронювали житло в Криму на жовтень цього року. Крім того, їм радять замислитися про оплату в гривнях. Хтось для того, аби вже максимально потролити жителів Криму, підписується іменем Степана Бандера, якого навіть після його смерті дуже бояться росіяни. Дійсно, такий цікавий тролінг росіян, але ж вони вже самі розуміють, що Крим, він на шляху до повернення під контроль України, і почалася там паніка, бачили ми те, як люди виїжджають зараз з Криму. Як ви гадаєте, чи дійсно люди вже в Криму самі розуміють, що Збройні сили скоро прийдуть на півострів? І чи очікувати нам, можливо, ще з нового сезону бавовни? Так, я думаю, що в них, знаєте, деякі фізичні частини тіла стискаються максимально. Вони, в принципі, вже відчувають наближення Збройних сил України. І тут, безумовно, знаєте, після заяв, от не пам'ятаю, хто там заявляв, але з боку Російської Федерації, про те, що Крим краще захищається, ніж Москва, да, для нас це прям ціле вікно відповідно можливостей. Ми бачимо, що Російська Федерація, вона не здатна захистити, відповідно, ті території, які вона незаконно окупувала, та їх в принципі, чекати на це від населення, свої військові об'єкти не може нормально захищати. Але це добре, і хай так, відповідно, у них продовжується. Тут також треба розуміти, це от в контексті, зокрема, Криму, що Україна не відмовляється від тих проєктів, які вже почала ще відповідно до війни. Це, зокрема, саміт Кримської платформи, який прийшов у нас 23 числа. У нас збільшується кількість представництва, да, там понад 60 відповідно учасників, 46 іноземних держав, а найголовніше, що там було представлено 40 президентів, прем'єр-міністрів, включно відповідно з лідерами Великої Сімки. Всі вони були в єдиній підтримці України щодо, по-перше, засудження незаконної окупації, проведення цих всіх псевдореферендумів, що теж, до речі, для нас важливо в контексті тих псевдореферендумів, які вони хочуть або готують, та хочуть провести і готують відповідно в нових тимчасово окупованих територіях. І це дуже важливо, тому що це посилення тиску, це збереження відповідно санкційного тиску, його так само розширення, і плюс це тримання Криму у фокусі уваги. Тому що Крим це все ж таки поки що, і дай Бог, щоб так і залишалося, погано, що так є, але я до чого веду? До того, що Крим це та територія, тимчасово окупована, яку Російська Федерація не поглинула в себе, так, на рівні своїх відповідно там документів і так далі. Тому тут має бути окремий, скажімо, підхід, доволі чіткий, і всі мають чудово розуміти, що Крим це Україна, і ми діємо відповідно на своїй території щодо її звільнення від відповідно окупантів. А самі ті люди, ті росіяни, да, або та ті люди, які там проживають відповідно в Криму, вони чудово вже розуміють нікчемність тих заяв, які лунали, тих заспокоєнь з боку, представників Кремля. Хоча, в принципі, що вони очікували, якщо їм раніше до цього казав алкоголік Медведєв, що денег нет, но ви держитесь, то, в принципі, так і так, безпеки немає, але ви тут, знаєте, якось там тримайтесь, нам там десь в Кремлі і в бункері добре, а щодо вас і вашої безпеки нам, в принципі, наплювати. Це так, якщо відповідно читати між рядків. Тому це серйозний ляпас, насправді. Ефективні дії в Криму – це дуже серйозний ляпас Російської Федерації і, відповідно, президенту Путіну, який говорить відповідно одне своїм громадянам, але по факту відбуваються абсолютно інші речі. Тому єдиний наш шлях – це, безумовно, рухатися до деокупації цих територій. Ми відповідно це робимо. І в тому числі, як от казав президент
на виступі в Кримській платформі про те, що з Криму все почалося, Кримом відповідно і закінчиться. Тому я думаю, той тролінг, який українці влаштовують росіяни, він абсолютно виправданий, і це навіть не просто тролінг, це фактично, знаєте, як росіяни кажуть, сурімежна правда життя. До речі, щодо Кримської платформи, ми знаємо і заяву нашого Міністерства закордонних справ про те, що наче, якщо теоретично уявити, що росіяни знову дійдуть до Києва, то від Криму ми ніколи не відмовимося і ми будемо його деокупувати. І чи вдалося донести ось цей меседж до світових лідерів? Бо, зокрема, ця Кримська платформа, вона відрізнялася від минулорічної жорсткими заявами лідерів інших держав, і їх було набагато більше, ніж минулого року. Як ви гадаєте? Абсолютно, дивіться, слідкувати по змінам настрою можна по виступу Шольца і, значить, Макрон. Шольц і Макрон, вони просто були, знаєте, там воїни, значить, прям вікінги, значить, з сокирами, які кажуть ай-яй-яй, Російській Федерації. Тому, очевидно, змогли, звичайно, що донести. Ми взагалі, по-перше, Україна, вона підтвердила свою суб'єктність на міжнародній відповідній арені. Ми дійсно є на сьогоднішній день спільно з нашими партнерами, там, наприклад, із Польщею, та взагалі як лідери відповідно Східної Європи. Тому до нашою думкою дослухається, і в даному випадку я думаю, що позиція вона вже настільки вкорінена, що вона не зміниться за будь-яких обставин. Ну щодо відповідно ставлення Криму, засудження відповідно Російської Федерації і так далі. Давайте так само згадаємо виступ Ердогана, який ще раз дуже чітко сказав про засудження цієї ситуації, про те, що кримські татари вони є відповідно українцями, що Крим це Україна, все має бути повернутися відповідно до України і так далі. Це теж були доволі серйозні відповідно. Такі заяви, виступи. Тут важливо, щоб це також конвертувалося в практичні дії. Було б дуже добре, якби ще Туреччина долучилася до санкційного тиску на Російську Федерацію, а не просто засуджувала її відповідно на словах. Але я думаю, що в принципі ми так само до цього і дійдемо обов'язково і будемо мати відповідні дії. Зараз ми маємо безпрецедентний тиск на Російську Федерацію, що, зокрема, демонструє те, що там зараз відбувається. Зокрема, от вони вже активно почали витрачати серйозні відповідно кошти з фонду національного добробуту. Якщо пам'ятаєте, от в 2014-2016 році от Росія розповідає, да, що у нас там санкції, да вони ні на що там не вплинули і так далі. Але от протягом цих років вони з'їли фонд Росії, резервного фонду відповідно Росії і фактично його розформували. Зараз вони вже дійшли до наступного етапу, в принципі, для них, я думаю, це вже кінцевого фонду національного добробуту. І вони витрачають звідти вже доволі серйозні відповідні суми. І я думаю, що десь отак от під кінець 2023 року їм так само доведеться його відповідно закривати. Тому да, цей шлях, на жаль, у нас займає час. Ну, я маю вже деокупація взагалі території всіх інших, в тому числі Криму, але він має свої чіткі обриси і кінцевий результат ми вже навіть можемо, знаєте, понюхати, що найменше, значить, його побачити у вигляді повернення цих територій України. До речі, з приводу того, що Кримська платформа, вона нам принесла результати і оголошували про санкції, засуджували, як ви вже сказали, але Володимир Зеленський анонсував, що цьогоріч Кримська платформа, вона пройде ще й восени у Хорватії, але вже буде не в онлайн-форматі, а з присутністю парламентських делегацій світу. Тож, можливо, ось цих санкцій та інших дій міжнародних партнерів ми будемо очікувати ще більше.